Агресивний атакувальний футбол. Таку стратегію втілюватиме разом із ФК Волинь Андрій Тлумак, якого нещодавно офіційно представили як нового тренера команди. Агресивний атакуючий футбол, він все-таки приводить людей на стадіони, він подобається людям, коли створюються моменти, коли забуваються голи, от це саме більше хочеться. Також новопризначений тренер анонсував кадрові зміни у команді. Поки що не готовий вдаватись у деталі, оскільки особисто з футболістами буде знайомитись 14 червня, коли всі вийдуть із відпустки. Проте зізнався, що вже неодноразово переглядав матчі Волині у цьому сезоні, аби прийти на посаду підготовленим. Тих гравців, яких ми хочемо запросити, у мене так само з ними є контакт. Я думаю, зараз не хочу говорити, тому що ще тільки один гравець Кожанов підписав контракт, але є ще ряд футболістів, які ми надіємося, що вони погодяться і прийдуть. Також спортивний директор розповів, що із попереднім тренером Віктором Богатирем не попрощались. Він далі працюватиме у складі клубу, проте нову посаду поки що не назвали. Віктор Богатир – дуже хороший тренер, мій товариш. Ну, він свою задачу виконав, до того, що він був, ну, він міг, він зробив. Він нас заставив в першій лізі. У цьому сезоні команда має складне завдання – вийти до прем'єр-ліги. Керівництво клубу вважає, що разом із новим тренером плани втіляться у життя. До слова, минулий сезон ФК Волинь завершила на 13-му місці із 18-ти у першій лізі. Увага!